Я би хотів запросити сюди, на цю сцену, також були присутні тут секретаря міської ради Турського Ігоря Володимировича, керівника фракції «Свободи» міської ради Борду Ірину Москву, і керівника Тернопільської міської організації «Сихоїнської об'єднання «Свобода» Романа Володимировича. Якщо будуть запитання, на які будуть стосуватися партійної діяльності, політичної діяльності, вони зможуть вести Роман Володимирович. Всі інші питання, які стосуються депутатської діяльності або роботи міської ради, я разом з депутатами, з моїми колегами, з радістю дам відповідь на ваші запитання. Ми очікуємо, що питань може бути немало, тому пропозиція наступна. Я б вас просив, бажано підготувати і під час мого виступу передати свої запитання в письмовому вигляді. Там є готовий листок, ручку, кому треба написати. Враховуючи те, що питань може бути достатньо багато, і не всі можна встигнути дати відповідь за один день, вкажіть, будь ласка, там реквізити, хто звертається, і всі ваші звернення будуть перетворені в відповідні доручення міського голови, і всі ви зможете отримати, якщо ви не получите відповідь сьогодні, то отримати письмову відповідь на ті запитання, які ви залишили тут для нас. Тож, тепер я, давайте спочатку я перейду до свого звіту, а вже потім прийдемо до ваших запитань, добре? Тернопіль – перший обласний центр в Україні, де громада довірила і свободівцям, і більшість міській раді, і посаду Тернопільського міського голови. Тому зрозуміло, що Тернопіль протягом своєї каденції до 2015 року завжди буде в центрі уваги всієї України. І якщо нам вдасться показати якісну ефективну роботу тут, в Тернополі, то згодом ми зможемо перенести цей досвід і цю роботу на інші міста України. Ідучи на вибори 2010 року, «Свобода» йшла ще такою конкретною програмою дій. Було розписано і розплановано, що, коли, де і як ми будемо робити. Ми йдемо, порухаємося по тому намічному плану, регулярно звітуємо громаді про свою роботу. Такі звіти відбуваються щороку, в жовтні-листопаді місяці. Звичайно, життя вносить корективи, і деякі заплановані пункти не вдалося зробити в повному обсязі. Деякі зробили в іншій послідовності. На сьогоднішній день потрібно визнати, що питання сміттєсортування лінії є невирішеним. Практика показала, що потрібно з іншого боку підходити до вирішення даної проблеми. І виявляється, що це не так скоро відбувається. Тому що потрібно починати вирішити проблему від будівництва сучасного полігону, а відтак вирішити проблему сортування, переробки і захоронення відходів. Я розраховував, що таку проблему вдасться вирішити за рік. Як виявляється, як показує практика, її не вдалося вирішити і за 3 роки. Тому що новий полігон – це питання не лише міської ради, це питання, в першу чергу, обласної адміністрації, оскільки полігон може бути розміщений виключно за межами населеного пункту. Але на сьогодні констатую, що це єдиний пункт програми, який залишається невиконаним, який ми зобов'язані далі впроваджувати в тілі до життя і виконувати. Багато проблем з'явилися позапланово, наприклад, дороги. Минулорічний перепад температур знищив понад 70% дорожнього покриття міста. Багато нових ініціатив з'явилося по ходу нашої діяльності, які ми впроваджуємо, хоча вони і не були передбачені в програмах. Як приклад, це впровадження індивідуальних теплових пунктів в школах і садочках, термомодернізація, реформа міського транспорту, сучасні світлофори, проєкт «Тернопіль-студентська столиця» і ряд інших. Працювати нам, скажу відверто, зовсім непросто, але ми постійно відчуваємо підтримку людей. Потрібно говорити про те, що сьогодні підтримка Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в Тернополі є найвищим серед всіх політичних сил. Про це свідчать результати виборів до Верховної Ради, перемога Олексія Кайди. Про це свідчать ті повторні вибори, які відбувалися на Бам'янському округу, коли представник «Свободи» Михайло Суротюк здобув рекордну підтримку, це 81% виборців. Нещодавно відома всеукраїнська соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження в 3 галицьких містах. За їхніми даними, підтримка «Свободи» в Тернополі залишається на рівні 34%, на такому рівні вона зберігається вже 3 роки. На жаль, не все залежить безпосередньо від міста і міської влади. Там, де є все в наших руках і наших силах, ми шляхом концентрації своїх зусиль і ресурсів досягаємо намічення. Цього року ми є одним з перших міст в Україні, яке з виборчим графіком розпочало опалювальний сезон. Ми не допустили енергетичного колапсу, який відбувся в Києві і в інших містах України. Тому що наперед підготувалися до цього сезону. Але ще раз кажу, не завжди все залежить тільки від міської влади. Ні для кого не секрет, що головні проблеми Тернополя, як і 99% інших міст, це є проблеми доріг, проблеми сфери житлово-комунального господарства. І, звичайно, головне гальмо вирішення всіх цих проблем – це гроші.
Нагадаю, що початок цього року, 2013 року, був суцільною природною аномалією. Протягом минулого опалювального сезону, незважаючи на аномальну зиму, в місті не було перебоїв з теплопостачання чи подачі гарячої води. Крім того, було завершено роботи з облаштуванням автоматизованих індивідуальних теплових пунктів з централізованого опалення по 79 навчальних закладах міста. Тільки завдяки цьому нам вдалося зекономити понад 700 тисяч гривень, які спрямовувалися на інші енергоощадні заходи. Разом з тим, значно покращилась якість теплопостачання і підтримка відповідного температурного режиму в дошкільних і шкільних навчальних закладах, в яких перебуває близько 35 тисяч дітей. Тернопіль є одним з небагатьох міст України, де впродовж року жителі мають можливість отримувати гарячу воду. Ми без аварій, без катаклізмів провели минулорічний опалювальний сезон, але зіткнулися з проблемою в іншому місті. Часті перепади температур, як я вже говорив, знищили понад 70% дорожнього покриття. Тому нам довелося замість динамічних ремонтів дворів, планове оновлення вулиць, швидким темпом відновлювати дорожню інфраструктуру, відновлювати дорожнє покриття. І все це, підкреслюю, без державного фінансування з центрального бюджету. Попри бюджетний голод, нам вдалося залучити понад 33 мільйони гривень для ремонту доріг. По суті, це 5% від потреби. Ми зверталися до Верховної Ради, уряду, президента, обґрунтовували свою потребу в розмірі 600 мільйонів гривень, але відповіді не отримали. Від початку року в Тернополі проведено поточний ремонт на площі близько 37 тисяч квадратних метрів, це 61 вулиця. Капітальний ремонт на площі понад 40 тисяч метрів квадратних. На капітальний ремонт було виділено з міського бюджету і використано майже 25 мільйонів гривень і більше 8 мільйонів гривень використано на проведення поточного ремонту. Ремонти проведено на вулицях Крушевицький, Дівоча, Живого, 15 квітня, Текстильна, Пирогова, Купчинського, Корольова, проспект Злуки, Коновальця, Зарудків, Дружби, перехрестя вулиць Парашука і Живого, Рубку Галицького, вулиця Гвиниченка, Галицький, транспортна розв'язка вулиці Злуки, Тернавського, Коновальця і Нови. Серйозна реконструкція, по суті, навіть будівництво нової дороги проведена на вулиці Симонина. Від початку серпня проводився капітальний ремонт цієї вулиці. Ширина проїжджої частини з 7 метрів збільшилась до 10,5. Встановлено нові опори освітлення, замінено водопостачання, стоки каналізації і водовідведення. Також проведено зміцнення дорожнього полотна, зроблено заїзні кишені на зупинках громадського транспорту. Розширено проїзд під так званим Двохарковим мостом. Завдяки проведеному комплексу робіт, завдяки яким стало розширення дороги, наслідком яких стало розширення дороги під Двохарковим мостом, яку до цього часу могла користуватися лише одна машина в одному напрямку. Ця дорога з'єднує два житлових масиви з центру міста, тому є важливою транспортною артерією. Сьогодні всі водії бачать, що сьогодні немає заторів біля Двохаркового моста, власне, завдяки цим проведеним ремонтним роботам. Відбули зрушивані проїжджої частини на 40 см, на цю ж площу скоротили пішохідну ділянку, яка залишилася в межах 1 метра, тобто достатньо для пішохода. Проведено реконструкцію транспортної розв'язки вулиць з Барашська, Бродівська, Кошерицького, які в дивізії Галичина і Галицька. Фактично з нуля зроблено капітальний ремонт доріг на вулиці Спортивній і вулиці Чернецького. Зараз завершуються роботи на вулиці Гайовій. Очевидно, що тут я назвав лише найвагоміші вулиці, тому що поточним ремонтом охоплено, по суті, все місто. Мені прикро вкотре нарікати на центральну владу, адже тернопільські автовласники, так само, як і донецькі і луганські, сплачують вартість бензину, наповнюють бюджет коштами, які згодом повинні йти на ремонт і відновлення доріг. Проте уряд розподіляє кошти в ручному режимі, і Тернополь залишається лише обіцянкою. Відремонтовано чергову частину набережної Тернопільського ставу. Від попередньо оновленої ділянки до замку. Укріплено берег, збудовано новий паркан, укладено плитку. Для комфортності відпочинку городян реконструйовано дитячий майданчик, оновлено фонтан. Чимало роботи зроблено в інших сферах комунального господарства міста. Обсяг робіт є чималим, тому за браком часу я окреслю лише основні напрямки. У поточному році нам вдалося провести капітальний ремонт системи освітлення таких вулиць, як Тернопільська, Болюха, Глибока долина, Миколаївська. В Тернополі впроваджено єдиний диспетчерський пункт автоматичного контролю за освітленням і працює єдиний диспетчерський центр. Підприємствам, які здійснюють утримання житлового фонду, від початку 2013 року проведено поточні ремонти по ремонту сходових кліток в 150 під'їздах 118 будинків. В межах виділених коштів ремонтувалися фасади,
Зокрема, відновлювались міжпанельні шви будинки, ремонтували дахи, змінювалися застарілі комунікації. Нових 38 майданчиків отримали тернопільські двори. Крім того, цього року в кожному дитячому садочку встановлено також новий дитячий майданчик. Капітальна реконструкція проведена в сквері на вулиці Миру і на бульварі Данила Галицького. Суттєво оновлений бульвар Данила Галицького було відкрито під час святкування Дня міста. Після ремонтних робіт відбулося чимало змін. Виклали бруківку, оновили освітлення, облаштували новий фонтан, порядкували газони, збудували новий великий дитячий майданчик. До Дня міста було завершено роботи з реконструкції фонтану в парку Топільщі. Основний оновлений фонтан має сучасне освітлення, сучасне озвучення, сучасну технологію, яка енергощадна і енергозберігаючою. Окрім того, на даній території проведено відповідний благоустрій і освітлено пішохідну алею. На сьогоднішній день в парку Топільщі завершується будівництво пішохідної доріжки від торгового центру Орнави до вулиці Карпанка, яка по суті з'єднає дві вулиці – це Живо і Карпанка. Не можемо згадати про укріплення підпірних стінок і ремонт сходів в парку Тараса Ворожа Шевченка. Цього року до святкування 1025-ї річниці Хрещення Русі ми реконструювали, обновили територію біля підніжжя хреста, встановили новий хрест і ремонтували сходи. Крім того, з нагоди вшанування 200-річчя Дня народження Шевченка, яке буде святкувати в наступному році, в березні місяці, вже зараз ми провели ремонт, реконструкцію площі біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Цьогоріч в Тернополі відбувся двомісячний контроль за наданням транспортних послуг населенню міста. Він став таким певним проміжним підсумком багатьох заходів, які системно відбуваються в цій галузі в Тернополі. Загалом потрібно відзначити, що на відміну від міст сусідів, в Тернополі проблема громадського транспорту є вирішеною. У нас працює ефективна транспортна мережа, яка постійно вдосконалюється. Скажімо, ще раніше на прохання мешканців Дружби було змінено маршрут номер 12, і завдяки чому у них є сьогодні можливість без пересадок доїжджати до ринку і назад. В Тернополі відкрито нову тролейбусну лінію в районі масиву Сонячне. Продовжено тролейбусний маршрут номер 8 Леся Корбаса Ринок. Для покращення рівня пасажироперевезень придбано 3 автобуси великої місткості класу ЛАЗ. І також оновлено в цьому році тролейбусний парк, придбано 2 нових тролейбуси. Внаслідок результатів роботи цього двомісячника було звільнено декількох водіїв, проведено до належного стану маршрутні автобуси і напрацьовано цілий комплекс заходів для вирішення зауважень пропозицій пасажирів. Транспортна сфера міста перебуває в стані серйозної модернізації. Запроваджено GPS-контроль за дотриманням маршрутів і графіків. І цей контроль сьогодні доступний не лише управлінню транспорту, сьогодні будь-хто з тернополян, зайшовши в інтернет, має можливість в режимі реального часу бачити, де знаходиться в даний час автобус чи тролейбус той, який потрібен йому. Зараз триває робота по впровадженню системи безконтактного розрахунку за проїзд. Це сучасна європейська практика, яка є звичною на Заході, а на Україні ми, напевно, будемо в числі перших, хто її зможе впровадити в життя. Цими днями завершився двомісячник перевірки роботи ЖЕКів. Я неодноразово підкреслюю, що комуналка є одним з пріоритетів роботи нашої команди. На жаль, тут ще все ще має місце і халатність, і необов'язковість. Хочу відмітити і подякувати тернополянам за те, що вони в більшості, вчасно і в повному об'ємі сплачують всі комунальні послуги. Відповідно, вони повинні розраховувати на якісне надання комунальних послуг. Я переконаний, що чистота наших вулиць, наших площ починається з чистоти наших під'їздів. Тобто від порядку в багатоповерхівках починається порядок в місті загалом. В комунальних тарифах закладений цілий перелік послуг. Комісія з числа депутатів, з числа управлінського комунального господарства перевіряла повноту і якість надання виконання цих послуг ЖЕКами. В різний період, в різних мікрорайонах, в різних будинках. Ми проаналізували звернення тернополян, які надходили на гарячу лінію, які заходили на телефон міської ради 1570, вивчали письмові та усні звернення. Принагідно хочу відзначити, що допомагали в роботі гарячої лінії волонтери – це тернопільська студентська молодь, за яким також такі слова вдячності. А відтак, за результатами роботи виявлено ЖЕК, які більш успішними і ті, які відстаючими. По кожному зауважуємо підготовлені доручення, чітким терміном виконання, і вони перебувають на моєму особистому контролі. А саме головне, що виявлені проблеми стануть основою плану заходів поточних і капітальних ремонтів на 2014-2015 роки.
Окрім об'єктивних проблем, які пов'язані з господаркою, є інші проблеми – це і культура, молодь, спорт, медицина, освіта, які щороку недофінансовуються урядом, і ці проблеми просто перекладаються на плечі міст. Продовжується робота з оновлення матеріально-технічної бази лікувально-профілактичних закладів міста. Так, для забезпечення діяльності Тернопільського міського комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної діагностики» санітарної допомоги було закуплено медичне обладнання, меблі, комп'ютери, два нових автомобілі для наших поліклінік. За рахунок кожної долі поліпшення надання стоматологічних послуг в місті Тернополі і максимальне наближення для населення з міського бюджету було виділено 100 тисяч гривень для придбання пересувного стоматологічного пункту. І починаючи з липня, цей пункт переїжджає і працює на комунальних підприємах та установах міста Тернополя. Спочатку це «Тернопільавтотранс», далі 16-та школа і так по інших комунальних установах закладів для того, щоб і працівники цих комунальних установ, і учні шкіл мали можливість пройти якісне медичне обслуговування, лікувати зуби. Також хочу відзначити, що цього року завдяки співпраці з громадською організацією «Шлях до майбутнього» для людей з важкою формою цукрового діабету передано безкоштовно 500 глюкометрів. Існують домовленості з громадською організацією про продовження нашої такої доброї співпраці. Зроблено капітальний ремонт заїзду до дитячої поліклініки на вулиці Морозенко. В Тернополі запрацював центр надання адміністративних послуг, і лише за перші декілька місяців з питань отримання різних видів послуг і дозволів міських служб до центру звернулося понад 3 тисячі громадян, переважно щодо документів дозвільного характеру. Працівники центру надають послуги не лише в робочі дні, але й в вихідні дні. Центр надання адміністративних послуг знаходиться на вулиці Князя Острозького, 6. Зроблено це з метою зручності і покращення надання якості послуг людям. Люди не повинні ходити з одного кабінету чиновника в іншого. У нас досить часто є, що можуть бути дозвільні органи розміщені в різних місцях. Один на Дружбі, другий в центрі, третій на Сонячному масиві. Тому всі не сконцентровані в одному місці. Кожен мешканець кому потрібно будь-який дозвільний документ приходить туди, без черги подає необхідну йому заяву, отримує електронну квитанцію, куди знову ж таки може прийти, без черги отримати необхідний йому документ. Заплановано, що з нового року саме в цьому центрі повинен надаватися весь спектр послуг, в тому числі і видача прийом заявки, і видача паспортів, і українських, і закордонних, і видача прав, і будь-яких інших дозвільних документів. Два нові ліцеї з'явилися в місті Тернополі. Школу номер 9 перетворили на економічний ліцей, і тепер заклад називається загальноосвітня школа 1-3 ступенів, економічний ліцей номер 9. А школа номер 15 з нового навчального 13-14 року стала медичною школою ліцею. Раніше хочу нагадати вам, що була створена перша християнська школа в Тернополі, школа колегії імені патріарха Йосипа Сліпого. Зараз ведеться активна робота спільно з Міністерством оборони України, також з Львівською академією сухопутних військ України, з тою метою, щоб в Тернополі на базі ліквідованої військової частини відкрити військовий ліцей. Говорячи про так звані делеговані повноваження, тобто освіту, культуру, медицину, молодь, соціальну сферу, це ті напрямки, які мають напряму і в повному об'ємі фінансуватися з державного бюджету, хочу зауважити два моменти. По-перше, ні для кого не секрет, що існує проблема диспропорції фінансування регіону. На західній області йдуть копійки, а в основні кошти йдуть в Донецький регіон. По-друге, зараз в Україні відбувається фінансова криза, яка штучно з останніх сил стримується урядом шляхом ручного керування коштами, ручного керування платежами. Платежі місцевих бюджетів не просто стримуються, наші кошти фактично уряд використовує за своїми призначеннями, за своїми цілями, не раджуючи про це з нами, і ми не маємо можливості проводити необхідні розрахунки. Кожної сесії міської ради ми приймаємо якесь нове звернення до центральної влади чи правоохоронних органів щодо затримки платежів державного казначейства, яке фактично зупиняє і тормозить життя міста. Мабуть, ви знаєте, всі чули про місто Калуш на Франківщині, яке фактично припинило свою діяльність, платежі не йдуть, бюджетні установи не працюють, і це не єдине місто в Україні, яке потерпає від цього. Ну і тепер про політику. Сьогодні найпростіше бути в позиції критики, тому що критикувати є завжди за що. В бідній країні, в бідних містах, де центральний бюджет розподіляється вручну, де корупція і президент особисто керує судовою владою, ну і нам дістається в Тернополі також і не завжди за наші гріхи, а за обласну адміністрацію, за центральну владу. Тому що люди дуже часто не розуміють і не знають, хто за що відповідає, де чиї функції є, і де чиї повноваження. Так само і в Тернополі.
Свобода неодноразово стала об'єктом критики центральної влади і засобів масової інформації і наших політичних опонентів. Але, як кажуть, все гавкають, на місяць відуть. Які наші плани на наступні роки? Продовжувати виконання плану, з яким ми йшли на вибори, і вирішувати ті питання, які додає нам життя. Більш про це конкретніше зупинюсь вже на завершенні, після того, як на відповіді на ваше запитання. Зараз дякую вам за увагу, готовий вислухати ваші запитання і пропозиції.